Закарпаття у трійці лідерів серед регіонів України із запровадження цифровізації, а це 21 реалізований проєкт. Підсумки роботи за 2023 рік підбили УОВА краю. Зокрема, презентували 10 основних напрямків, які активно розвивали минулоріч. Веб-портал «Допомога Закарпаття», який ви всі дуже добре знаєте, над яким ми часто працюємо, який містить дуже багато сервісів. Це відкриті дані, розвиток мережі ЦНАП, співпраця з міжнародними організаціями, цифрова грамотність громадян, цифровізація у сфері освіти, навчання з кібербезпеки, електронний документообіг. Також ми створили комунальне підприємство, інформаційно-аналітичний центр Закарпатської обласної ради, який теж з нами у співпраці, працює над впровадженням різних проєктів, послуг, сервісів. І це теж ми пишаємося, що могли створити у минулому році комунальне підприємство. І 10-те – це адресні реєстри. Успішно функціонують 13 онлайн-сервісів на порталі «Допомога Закарпаття», яку в народі називають «Закарпатською дією». Пошук актуальних вакансій – це Energy Help, відшкодування альтернативних джерел енергії, амбасадори Закарпаття, шлях – собака для ветерана, Закарпатський обласний центр підготовки до населення, до національного спротиву. Є звернення до депутатів, це кабінет депутата, який ми вам презентували на сесії обласної ради, аналітика, опитування, розділ ОТЦК та СП на порталі «Допомога Закарпаття», картографічні сервіси – це наші ЦНАПи, укриття, охорона здоров'я, наші медичні заклади, електронний суд, а також інформаційні розділи «Хочу допомогти» та «Шукаю допомогу». Питання відкритих даних у пріоритеті для краю. У цьому напрямку запровадили низку сервісів, провели навчання для чиновників, які з ними працюють. Прозорість і підзвітність, яку ми намагаємося досягти і будемо збільшувати, накопичувати, збільшувати перед суспільством. Оскільки відкриті дані – це дані, якими можуть користуватися будь-хто, у будь-який спосіб, поширювати їх, використовувати, включати свої проекти. Важливим моментом у розвитку відкритих даних був проект розгортання власного порталу відкритих даних, тобто власного мається на увазі обласного data-carpatia.gov.ua, який дасть можливість більш поглибити доступ до інформації. Такий портал дає можливість автоматичного поширення даних на загальнодержавний портал data.gov.ua, тобто дані автоматично будуть верифіковані, перевірені і опубліковані як на нашому регіональному, так і загальнодержавному порталі. Розвиток мережі ЦНАПів та послуг, які надаються ними, не менш важливий напрям для Закарпаття. 13 центрів відкрито у краї протягом 2023 року. Охоплено 58 громад із 64. Решту запустять у 2024 році, запевнив Олександр Пацкан. Паралельно розвивають у регіоні мережу дієцентрів. На Закарпатській області у нас зараз діє 5 дієцентрів. Зараз почалося будівництво великого дієцентру у Яснянській територіальній громаді. Це величезний буде з бізнес, таким бізнес-хабом, величезний дієцентр, який фінансує держава через Е-відновлення. І таким чином ми намагаємося повністю закрити мережу центрів надання адміністративних послуг, щоб у нас були ЦНАПи в кожній територіальній громаді області. Сприяє реалізації цифровізації України співпраця з міжнародними організаціями. Окрема увага цифровій освіті України. Із запланованих 170 тисяч 136 тисяч закарпатців отримали сертифікати про здобуття навичок цифровізації. А ще активно запроваджували протягом року електронні журнали та щоденники у навчальних закладах. Наразі працюють над переведенням управління освіти області у цифровий формат. Це у планах на 2024 рік. Також говорили про кібербезпеку. Забезпечено розгортання систем захисту інформації, налаштування їх. На початку 2024 року ми очікуємо отримання відповідного висновку Державної служби спеціального зв'язку і захисту інформації.
Також нами заплановано на наступна вже на цей рік, 2024 рік, реалізації комплексної системи захисту на документообіг, який... А ще у планах на 2024 рік, крім завершення електронного документообігу, мережі ЦНАПів, дія центрів, навчання та тренінги цифровізації. Анонсували запуск застосунку «Моє Закарпаття» у березні, де всі сервіси будуть доступні у смартфоні. Працює також над кабінетами роботодавця та ветерана. Кажуть, усе, аби зробити життя закарпатців легшим і кращим.